Де і коли будуть дебати? Кандидати не можуть дійти згоди щодо місця та часу зустрічі. Порошенко готовий зустрітися двічі перед другим туром. Зеленський наполягає тільки на останній п'ятниці перед голосуванням. Тож стадіон чи телевізійна студія 14 чи 19 квітня з'ясовувала Катерина Федотенко. Ми продовжуємо цикл «Україна обирає президента». 14 квітня на Олімпійському Петро Порошенко в прямому ефірі підсумків з Олегом Панютою вкотре запрошує Володимира Зеленського до дебатів. 14 квітня, в наступну неділю, я на республіканському стадіоні, саме там, де запропонував пан Зеленський, чекаю його для проведення дебатів. Опонент з відповіддю не забарився, та простої згоди знову немає. 19 квітня на НСК Олімпійській відбудуться мої дебати з Порошенком, де я зможу йому поставити будь-яке питання. У штабі Володимира Зеленського підтверджують, до дискусії готові винятково за 2 дні до другого туру перегонів. У штабі Порошенка зауважують, грати в доганялки не будуть, чекатимуть 14 квітня на стадіоні, 19-го в ефірі Суспільного. Не виключено, що Порошенко зможе прийти 19 квітня і на НСК Олімпійський, але тільки в той час, в який він буде вільний від виконання тих обов'язків, які на нього, як на кандидата у президенти, покладає закон про вибори президента. Закон, ще раз наголошую, вимагає обов'язкових дебатів на суспільному телебаченні. Власне, представники суспільного мовника взагалі проти дебатів на стадіоні. Сьогодні на зустрічі з представниками штабу Володимира Зеленського згоди так і не дійшли. Кажуть, за законом дебати мають відбутися у стінах телеканалу з 19 до 22 години. Решта – агітація. Претендують саме на той час, в якому. Тоді от саме це робить дебати як такі неможливими, але будь-яке шоу, будь ласка, мається на увазі будь-які політичні агітації. Не дійшли сьогодні згоди сторони щодо повторної здачі аналізів. Вчора Петро Порошенко Олегові Панюті заявив, готовий до перевірки добровільною антидопінговою асоціацією. Радить це зробити і Володимиру Зеленському. Я ці тести пройду одразу ж. Вважаю, що є надзвичайно великою загрозою, коли є підозра, що кандидатом або навіть президентом України може стати людина, верховним головнокомандувачем України може стати людина, яка не виключно, що має наркотичну залежність. І я наголошую на цьому, що для того, щоб зняти ці питання, в цьому зацікавлені обидва кандидати, і в цьому зацікавлені кожен українець, який робить свідомий вибір рівно через 2 тижні. На таку пропозицію чинного президента у штабі Зеленського відповіли відмовою. Були здані аналізи у відповідності до діючого законодавства, у відповідності до процедури. Якщо в кого є сумніви, що вони якісь недійсні, там були якісь махінації, будь ласка, звертайтеся до відповідних органів, нехай вони з'ясовують. Катерина Федотенко, Вікторія Малосвітна. Сьогодні канал «Україна».